Ми з задоволенням прийняли запрошення і з задоволенням будемо продовжувати співпрацю. Бачаємо в цьому, ми як музикант можу говорити, що ми якраз описуємо ті моменти свідомості, коли ти забуваєш, що таке безпека. От саме той момент перед коханням, перед тим, як вибухнути у страсті, ти забуваєш користуватися, перш за все, я звертаюся до чоловіків, забуваєшся користуватися презервативом. Це чомусь в нашій країні не тренд серед чоловіків, чомусь це не модно, чомусь наші чоловіки не користуються. Я навіть не зі свого досвіду, зі досвіду спілкування з чоловіками можу про це розказати. Так ось, ми, як ніхто, музиканти, знаємо оцей от момент втрачання свідомості від кохання, і ти забуваєш про все. Ну, варто думати про безпеку, варто думати про своє здоров'я, про здоров'я своїх нащадків, насправді, бо від тебе залежить, які будуть діти потім, там, чи будуть вони взагалі, чи будуть вони здорові. Ну і, в принципі, здоров'я нації і всього суспільства в Україні. Так що ми долучилися з задоволенням, і я думаю, що якимось чином ми там допоможемо, бо наші шанувальники там звернуть на нас увагу, можливо, нашим прикладом ми покажемо, як потрібно все ж таки бути здоровим, так?